Сьогодні українці визнають корупцію однією з головних суспільних загроз. Одразу після російської агресії. Уявіть державу, де замість чиновника, який вимагає хабар, працює технологія. Там не треба ходити по кабінетах, шукати знайомих, відстоювати черги і заносити конверти. Усе відбувається просто. Натиснув кнопку «Підписати» і готово. Звучить як утопія, але саме так і має бути, адже комп'ютер не бере хабарів. Ця фраза стала гаслом і відображенням істотного значення діджитал-сервісів у протидії корупційним практикам. Цифровізація – це як щеплення від корупції. В Україні вона стала символом прогресу, онлайн-послуги, електронні довідки, податки в один клац. Завдяки цьому ми треті у Європі у рейтингу відкритих даних Open Data Maturity із рівнем зрілості відкритих даних 97,1%, при тому, що середній показник по Європі складає 86%. Це означає, що українці – одні з найкращих у світі у роботі із комп'ютерними мережами, базами даних, операційними системами, програмною інженерією, програмуванням, хмарними технологіями, веб і мобільною розробкою. За окремими показниками Україна демонструє глобально конкурентні результати. 99,63% цифровізації державних сервісів та 92,25% відповідності законодавства міжнародним стандартам. Штучний інтелект інтегрується в Дію, Мрію, проєкти екосистеми Мінцифри та ключові державні процеси. У сукупності дана технологічна база підсилює якість, безпеку та масштабованість електронних державних послуг, зменшує людський фактор і системно знижує корупційні ризики, перетворюючи цифрову державу на інструмент зручності та стійкості. У цьому відео ми розповімо, як цифровізація насправді впливає на зменшення корупції, чи здатні технології подолати усталені практики і повністю викорінити можливості для зловживань. Розберемо реальні кейси, чи можна перемогти корупцію за допомогою коду. Коли більшість пострадянських країн іще тонули в бюрократії та намагалися боротися із корупцією традиційними методами, посиленням контролю, новими законами чи відомствами, одна країна обрала інший шлях – зробити корупцію технічно неможливою. Естонія, яка іще кілька десятиліть тому була частиною радянської системи, перетворилася на світового лідера цифрових антикорупційних рішень. У 2000 році запрацювала система e-Tax, що дозволила сплачувати податки онлайн. Уже за рік з'явилася ID-картка – універсальний цифровий ключ до всіх держпослуг, від подання документів до електронного підпису. У 2004-му стартувала програма «Чесна держава». Електронні декларації для чиновників, Національна етична рада та анонімна антикорупційна лінія. У 2005 році Естонія запровадила онлайн-голосування на місцевих виборах, а з 2007-го і на парламентських. До 2010 року Естонія стала найменш корумпованою країною серед усіх пострадянських держав, посівши 26-27 місця у світовому рейтингу Transparency International. Частка підприємців, які стикалися із вимогами хабарів, зменшилася із 15 до 10%, а серед громадян із 18 до 11%. З 2022 року естонці можуть одружуватися онлайн, а з 2025-го голосувати через Smart ID. Досвід країни доводить – прозорість, електронна підзвітність і мінімізація людського фактору можуть замінити традиційні механізми контролю й істотно зменшити корупційні ризики. Сьогодні Україна активно переходить у цифру. Бренд держави у смартфоні, електронні документи, онлайн-послуги замість черг і, найголовніше, менше чиновника, отже, менше хабарів. Однак шлях до впровадження цифровізації у секторі державних послуг не був одномоментним. Це довгі роки спроб і намагань змінити давно вкорінену бюрократичну практику занесення конвертів, відкатів і швидшого вирішення питань.
Перші спроби цифрового розвитку в Україні розпочалися іще наприкінці 90-х, коли у 1998 році ухвалили національну програму інформатизації. Але через мінімальне фінансування та відсутність контролю вона майже не виконувалась. Хоч окремі кроки, як от закон про електронний підпис, у 2003 році робилися, але суттєвих змін не було. Зрушення почалися у 2011 році, коли Верховна Рада створила Державне агентство з питань науки, інновацій та інформатизації України. Тоді ж запустили можливість отримувати адмінпослуги через портал. А міста, зокрема Київ, відкрили власні онлайн-сервіси та системи електронного документообігу. Переломний момент для повноцінного становлення ідеї цифровізації як інструменту у боротьбі з корупцією настав після 2014 року. До того часу ця система фактично залишалася табуйованою через цензуру і тиск на громадських активістів, реформаторські ініціативи гальмувалися, а безкарність ставала нормою. Ситуацію кардинально змінило пробудження громадянського суспільства після Революції Гідності. Саме тоді запит на прозорість, підзвітність і справедливість став потужною рушійною силою. Більш детально про те, як просувалася антикорупційна реформа в Україні, на каналі «Ціна держава» ми маємо окреме відео «Масштабна корупція в Україні. Як знищити зло». Період після 2014 року став по-справжньому продуктивним для цифровізації і супроводжувався він прийняттям нових стратегічних документів, таких як Концепція розвитку цифрової економіки та суспільства України на 2018-2020 роки. Держінформнауки перетворили на агентство з питань електронного врядування, яке очолив Олександр Риженко. Головним проривом став запуск національного порталу відкритих даних «Крок», що дав значний економічний ефект. Лише у 2017 році сукупний економічний вплив відкритих даних в Україні склав до 903 мільйонів доларів, із яких близько 200 мільйонів доларів – це прибуток бізнесу, що створював нові продукти на базі цих даних. Відкриті дані стали основою і для запуску системи державних закупівель «Прозоро». До 2016 року публічні закупівлі в Україні відбувалися через паперові процедури, а інформація про них була недоступна громадянам. І з появою «Прозоро» принцип «всі бачать все» став новим стандартом. Відтепер українці мають можливість відстежувати кожен етап закупівель. Відкрита інформація допомагає залучати більше постачальників, а електронний формат спрощує та прискорює процес. За 10 років роботи «Прозоро» зекономив державі сотні мільярдів гривень. Недарма Риженко назвав сферу відкритих даних однією із пріоритетних в Україні. З 2016 року починається активне впровадження електронного цифрового підпису – ЄЦП, який дозволяє підписувати документи онлайн, користуватися електронними послугами, реєструвати ФОП. У 2018 році електронний цифровий підпис мали уже близько 9 мільйонів українців. З'являються послуги електронної ідентифікації, Mobile ID та Bank ID. Також запустили єдине вікно. Підприємці змогли онлайн взаємодіяти з митницею та контролюючими органами. У 2017-му з'явилась електронна реєстрація ФОП, а також електронний кабінет платника податків. У 2019-му курс на діджиталізацію отримав новий імпульс. Створили окреме Міністерство цифрової трансформації, яке очолив Михайло Федоров. Завдання нового міністерства – комплексна цифровізація держави. Команда Мінцифри не просто переводила послуги онлайн, а зібрала їх в одному місці. Так, у лютому 2020 року народився портал «Дія» – головний цифровий продукт країни, який дозволяє українцям користуватися державними послугами онлайн. Послуги, які раніше були вразливими до корупції, знизили собівартість і бюрократичні контакти. Уже за кілька років цифрові сервіси через «Дію» досягли значного економічного та антикорупційного ефекту.
Дослідження Цівіта, проведене на замовлення Мінцифри, показує, що з 2020 року економічний ефект від сервісів у Дії уже перевищив 184 мільярди гривень, що у 100 разів більше, ніж було витрачено на розробку застосунку. Цифрові сервіси мають мінімізувати людський фактор, тобто можливість хабарів або непрозорих процедур. У 2021-му Мінцифри запустило 94 проєкти цифрової трансформації у сферах освіти, охорони здоров'я, юстиції, економіки та торгівлі, енергетики, інфраструктури. Усе можливе, щоб охопити ключові галузі життя. За останні десятиліття Україна продемонструвала один із найдинамічніших проривів у сфері цифровізації у світі. Так, індекс електронного врядування Організації Об'єднаних Націй оцінює, наскільки ефективно країна використовує цифрові технології для забезпечення доступності державних послуг, розвитку інфраструктури та посилення людського потенціалу. У 2014 році Україна займала далеке 87-ме місце у світовому рейтингу, позицію, що відображала тодішню фрагментарність сервісів, слабку інфраструктуру та обмежений доступ громадян до електронних послуг. У 2024 році Україна вже піднялася на 30-те місце, показавши найбільший стрибок серед усіх держав світу – плюс 57 позицій за 10 років. І це не просто статистичний рекорд, а системний доказ того, що цифровізація в Україні стала драйвером модернізації держави. Не менш показову зміну Україна продемонструвала й в індексі електронної участі, додатковому показнику Організації Об'єднаних Націй, який оцінює, наскільки активно держава залучає громадян до ухвалення рішень через цифрові інструменти. Цей індекс вимірює 3 ключові компоненти, що формують сучасну модель взаємодії держави та суспільства: електронна інформація, електронні консультації, електронне прийняття рішень. У 2014 році Україна займала 77-ме місце, рівень, який відображає мінімальне використання державою цифрових каналів для комунікації з громадянами. У 2024 році піднялася на 1-ше місце, ставши глобальним лідером з електронної участі. Це досягнення стало можливим завдяки стрімкому розвитку електронних сервісів, цифровій відкритості уряду, публічних консультацій, відкритих даних та появі Дії як платформи, що зробила участь у державних рішеннях доступною кожному. Зокрема, поява електронних петицій дозволила громадянам звертатися як до місцевих рад, так і до президента чи Кабінету міністрів. Петиції стали своєрідним способом суспільства донести до влади найважливіші проблеми і відносно швидко отримати реакцію. Наприклад, у 2023 році Верховна Рада законопроєктом номер 9534 відмовила у відкритті доступу до електронних декларацій. Петиція за ветування законопроєкту за 3 години набрала понад 25 тисяч голосів. Реакція президента була швидкою. Законопроєкт було ветовано та повернуто до парламенту із вимогою відкрити декларації. Таким чином, завдяки петиції вдалося зберегти прозорість і відкритість у публічному секторі, навіть під час війни. Аналогічно Україна показує стрибок в індексі електронних державних сервісів, ключовому компоненті оцінки Організації Об'єднаних Націй, який вимірює якість, зручність, масштаб та інноваційність онлайн-послуг, що надає держава. У 2014 році Україна займала 122 місце, фактично у хвості світового рейтингу, із мінімальною кількістю електронних послуг та майже повною залежністю від паперової бюрократії. У 2024 році уже піднялася на 5-те місце, увійшовши до глобальної п'ятірки лідерів поряд із технологічно найрозвиненішими країнами – Сінгапур, Саудівська Аравія, Естонія, Данія. За десятиріччя Україна пройшла шлях від аутсайдера до країни номер 1 у світі за рівнем цифрового залучення громадян. У 2014 році цифрові державні сервіси були радше винятком, ніж нормою. Лише 5% українців вважали адмінпослуги якісними і стільки ж користувалися ними онлайн.
Решті доводилося блукати коридорами держустанов, втрачати години у чергах і нерідко вирішувати питання неформальними платежами та вдаватись до поширених корупційних практик. Сьогодні інша реальність. У 2025 році вже понад 59% громадян скористалися хоча б однією електронною послугою, а 85% позитивно оцінили досвід їх отримання. Це результати опитування КМІС. У середньому українці протягом року скористалися 2,5 електронними сервісами. Серед найбільш популярних послуг – Дія – 48% респондентів, отримання інформації з реєстрів – 15%, пенсійного забезпечення – 15%, сервіси щодо особистого транспорту – 13%, а також отримання паспортів чи інших сервісів від Державної міграційної служби. З 2020 року у Дії оцифровано понад 100 державних сервісів – від отримання судового рішення чи дозволу на будівництво до сплати штрафів за адміністративне порушення, переоформлення авто, зміни місця проживання чи реєстрації ФОП. Із запуском платформи Україна стала першою країною, де електронні паспорти офіційно прирівняли до паперових. Українські технології в цій сфері почали активно використовувати країни ЄС. Розпочався обмін досвідом із Естонією, Польщею, Латвією. Тобто, Україна не просто впровадила цифровий паспорт, вона задала новий стандарт держави у смартфоні, який зараз масштабують інші. Станом на травень 26-го року у Дії доступні 15 офіційних цифрових документів. А застосунком користуються понад 24 мільйони українців, понад половину фактичної чисельності населення країни. Це унікальний рівень проникнення цифрових сервісів. Для порівняння, більшість європейських країн вважають успіхом, коли 40-50% громадян є регулярними користувачами е-уряду. Навколо Дії швидко виросла ціла екосистема для різних сфер. Дія освіта для навчання, Дія бізнес для підприємців, Дія Сіті – найрезонансніший проєкт, створений для IT-галузі, який запровадив особливий режим – податок на виведений капітал замість податку на прибуток, гік-контракти для гнучких моделей співпраці, зрозумілі правила захисту інтелектуальної власності. Україна створила одну з найкращих у Європі систем доступу до державної інформації. Антикорупційний ефект цифрової держави чітко простежується у статистиці. Рівень реального корупційного досвіду громадян, тобто ситуації, коли люди контактували з корупційними практиками, зменшився із понад 70% у 2015 році до 18,2% у 2025. Дані, отримані із опитування Київського міжнародного інституту соціології «Стан корупції в Україні 2015» та дослідженням НАЗК «Корупція в Україні 2025». Розуміння, сприйняття, поширеність. Тобто, чим більше державні послуги переходять у цифровий формат, тим рідше громадяни стикаються з корупцією. Стрибок у міжнародних рейтингах – це доказ того, що за відносно короткий час державі вдалося побудувати одну із найпросунутіших цифрових екосистем у світі. Україна не просто стала зручною, вона стала менш корумпованою через технології, а це те, чого багатьом країнам досі не вдається зробити. Електронні сервіси у корумпованих сферах допомагають запобігати можливостям заробити на державному бюджеті. Сфера медицини традиційно вважалася сірою зоною, та з 2017 року це змінила електронна система охорони здоров'я. Вона об'єднала медичні дані, запровадила електронні рецепти, електронні направлення та електронні медичні записи. Пацієнти отримують ліки легально, можуть обирати медзаклад, а історія лікування фіксується у системі, без домовленостей і зайвих посередників або покупок препаратів через знайомих.
Актуальним на сьогодні також є цифровізація МСЕК – медико-соціальних експертних комісій. З 1 січня 2025 року замість старої МСЕК запрацювали цифрові лікарські комісії на базі багатопрофільних лікарень. Усі документи рішення тепер фіксуються в електронній системі, а дії лікарів та експертів відстежуються. Команди формуються під конкретну справу, що усуває сталий склад і можливі зловживання. Пацієнт бачить свою справу онлайн, має доступ до історії рішень і може легко оскаржити їх у разі сумнівів. Планується інтеграція з іншими держреєстрами, що дозволить уникнути дублювання документів і ручного втручання. Попри прогрес, реформа стикається зі спротивом старої системи та недовірою людей. Її корупційне минуле досі дається в знаки. Гучні корупційні випадки у системі медико-соціальної експертизи підкреслюють, чому цифровізація та прозорі процеси критично важливі. Достатньо згадати випадок, коли восени 2024-го у масштабному розслідуванні опинилася керівниця Хмельницького обласного центру МСЕК Тетяна Крупа. Її підозрюють у незаконному збагаченні та корупційних схемах, зокрема в оформленні інвалідностей для великої кількості осіб. Під час обшуків правоохоронці вилучили до 6 мільйонів доларів готівкою та незадекларовані активи, що викликало широкий суспільний резонанс і реакцію обласних органів влади. Також у 2024 році поліція та СБУ затримали керівницю іншої МСЕК у Кіровоградській області, яка, за даними слідства, брала хабар у пораненого військового за встановлення інвалідності. Саме через такі випадки стає очевидно, коли процеси нечіткі, а документи ведуться вручну або непрозоро, з'являється простір для зловживань. Будівельна сфера також лідирує за масштабами корупційних проявів. Дозволи, зміна призначення землі, введення в експлуатацію та містобудівні умови роками супроводжувалися винагородами. Часто ініціаторами зловживань були самі чиновники. Реєстр Державної архітектурно-будівельної інспекції ДАБІ фактично контролювали сторонні посередники. Тож отримати документи без хабаря було майже неможливо. 5 років тому стартував запуск єдиної державної електронної системи будівництва. Вона перевела контроль над реєстром державі, зробила усі послуги онлайн і забезпечила прозорість кожного кроку. Цифровізація будівельної сфери дає близько 1,5 мільярди гривень антикорупційної економії щороку. А загалом ефект від впровадження цифрових послуг у будівництві й усунення людського фактору зберегло державі уже понад 20 мільярдів гривень. Онлайн-процеси позбавили забудовників потреби ходити по кабінетах, а громадськість тепер може перевірити законність виданих дозволів. Будь-які маніпуляції в є-системі легко відстежити. Водночас ця сфера стикається із технологічними і людськими бар'єрами. Зокрема, інтеграція земельних, містобудівних та архітектурних ресурсів. Технічно складна, але необхідна для повної прозорості. Хоча у дії вже доступні 14 цифрових будівельних послуг і сервіс є відновлення для громадян та бізнесу, опір усе ще відчутний. Чиновники, які звикли вирішувати питання особисто, не поспішають приймати автоматизовані процедури. Водійські документи – і ще один напрям із систематичним проявом корупції. Тепер у дії можна мати електронне водійське посвідчення та електронне свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Однак це все стало лише частиною глобальної реформи сервісних центрів МВС, які замінили міжрайонні реєстраційно-екзамінаційні відділи, відомі в народі як МРЕО. Стара система характеризувалася високим рівнем бюрократії, корупції та відсутністю прозорості, тож сервісні центри мали змінити це. За 10 років було впроваджено фіксацію теоретичного та практичного іспитів на водіння, щоб унеможливити хабарництво. Громадяни тепер можуть замовити номерні знаки онлайн, перереєструвати транспортні засоби чи обміняти посвідчення. Водночас однією з проблем впровадження є-прав було те, що поліція по старинці не визнавала цифрові посвідчення і штрафувала водіїв, хоча юридично електронні права рівноцінні паперовим.
З технічного боку система дії має бути максимально надійною і захищеною, адже витоки даних – це ризик для маніпуляцій. Наприклад, як сталося у 2020 році, коли в мережу потрапила база із 26 мільйонами українських водійських посвідчень. У дії оголосили, що не причетні до цього інциденту. Це старі дані, які вже гуляли мережею і походять із приватних або сторонніх реєстрів. В Україні справді дуже багато реєстрів, десь 340-350, багато із яких містять персональні дані і не всі мають сертифікат захисту інформації. Це показує, наскільки без жорстких процедур безпеки цифрова інфраструктура може бути вразливою для зловживань. Часто реальну перепону до цифровізації створюють самі структури, які втрачають ручний контроль над процесами. Показовим прикладом слугує нотаріат. Це платформа, яка дозволяє здійснювати частину нотаріальних дій онлайн через застосунок «Дія». Замість фізичних візитів до нотаріуса можна засвідчити копії документів, довіреності та інші дії онлайн або через відеозв'язок. Зараз систему тестують за участю понад 2000 нотаріусів. Уже у перші дні до тестування долучилося 830 нотаріусів. Це понад 14% від усіх, хто працює в Україні. Перші послуги для громадян будуть доступні уже цього року. Водночас Національна нотаріальна палата офіційно звернулася із проханням зупинити тестування, оскільки під час роботи навчальної версії нотаріату були реальні дані з реєстрів довіреностей та заповітів, які начебто стали доступними широкому колу тестувальників, включно з розробниками, працівниками технічного персоналу, організаторами. За інформацією НПУ, це безпрецедентне порушення нотаріальної таємниці. Конфіденційні дані про заповіти і майно, які мають статус нотаріальної таємниці, можуть бути використані для шантажу або шахрайства. З іншого боку, Міністерство юстиції заперечує, що був витік, вважаючи звинувачення маніпулятивними і що доступ до системи мають лише авторизовані нотаріуси. Цей конфлікт сприймають як частину ширшої кампанії проти Мінцифри, де систематично дискредитують зміни, щоб зберегти старі корупційні моделі. Спротив впровадження електронних держсервісів яскраво проявляється і через численні провали просування у парламенті. Так, наприклад, щодо цифровізації виконавчого провадження, а саме законопроєкт номер 9363, який мав запровадити автоматизований арешт коштів, прозорі списки боржників і глибшу інтеграцію з реєстрами, неодноразово гальмувався у Верховній Раді. Його блокування часто пов'язують з опором виконавців, які за нинішньої ручної моделі отримують вплив і можуть маніпулювати арештами та списаннями. Такі законодавчі зупинки можуть бути свідченням того, що частина опонентів не хоче втрачати старі корупційні механізми. Ще один проривний сервіс на сьогодні – це цифрова платформа закупівель озброєння Chain Defense, один із ключових проєктів Міноборони. Вона дає можливість військовим підрозділам купувати напряму у виробників, без посередників, що істотно зменшує корупційні ризики. Та й тут не обійшлося без спротиву. Частина чиновників у Міноборони та старих структурах сприймає її як загрозу звичним схемам. Щоб мінімізувати ці ризики, НАЗК, Міноборони та державний оператор ДОТ розробили спільний антикорупційний план для логістичних закупівель. Але успіх його впровадження залежить від того, наскільки вдається подолати внутрішній опір. А от цифрова екосистема для підзвітного управління відновлення DREAM може бути ключовим інструментом антикорупції під час відбудови. Вона показує усі відкриті дані на всіх етапах проєктів відновлення в режимі реального часу, куди йдуть гроші, хто виграє тендери, які контракти підписуються. Така відкритість різко зменшує простір для корупції та підвищує прозорість. Так само, як і DotChain в оборонних закупівлях, DREAM не просто прискорює процеси, а вона змінює саму логіку управління ресурсами, забираючи простір для тіньового впливу. Тому спроби блокувати систему або запускати медійні страшилки про витоки даних чи сирість продукту часто є не технічними аргументами, а лобіюванням старих корупційних інтересів.
Цифровізація в Україні перетворила державні послуги на прозорі та відкриті, усуваючи простір для корупційних можливостей, хабарів та посередників. Згідно з дослідженням економічного та антикорупційного ефектів від впровадження цифрових послуг у Дії компанії Сівіта, проведеним на замовлення Міністерства цифрової трансформації України, за весь час цифровізації Дія заощадила українцям понад 184 мільярди гривень. Щорічно економія становить близько 59,6 мільярдів гривень. Це приблизно 0,7% ВВП. Оцінювання ефекту охопило 87 основних послуг, які погруповані на 3 категорії. Базові послуги – ті, що мають високий попит серед українців, включають 60 послуг, серед яких отримання довідок, витягів, посвідчень, дія підпис, шлюб онлайн, є підприємець, є малятко та інші. Послуги програми – комплексні сервіси, що реалізують державні програми підтримки та забезпечують високий економічний ефект навіть за малої кількості користувачів. Є відновлення, є оселя, є робота. Гранти, національний кешбек. Послуги вразливі до корупційних ризиків, ті, де найбільше взаємодії з чиновниками, а відповідно і ризиків хабарництва. До цієї категорії увійшли статус ВПО, послуги для моряків та будівельні послуги. Подивимось на результати у розрізі категорій послуг. Щорічний антикорупційний ефект цифровізації базових державних послуг у Дії складає майже 50 мільярдів гривень, а за умови 100% онлайн-користування може зрости до 75 мільярдів гривень. Онлайн-послуги суттєво дешевші. Середня вартість однієї послуги знизилася на 85% із 1500 гривень до 242 гривень завдяки усуненню необхідності поїздок та паперової тяганини. Основна економія – це час. Заощаджуються години для громадян, які раніше витрачалися у чергах на логістику та бюрократичні процедури. Для більшості послуг часова економія становить до 70-75% загального ефекту, а вивільнений час конвертується у продуктивну роботу. Базові сервіси мають дуже сильний економічний ефект, адже охоплюють велику кількість звернень. За оцінками, за 2020-2024 роки надано понад 2,5 мільярди послуг, а їх цифровізація значно знижує транзакційні витрати громадян та держави. Антикорупційна користь тут також є, але відносно менша, оскільки такі сервіси менш схильні до корупційних схем, але все одно вони усувають людський фактор. Найбільш корупційно вразливі сектори – будівництво, статус ВПО, дипломування моряків – дають 4,2 мільярда гривень економії, з яких 3,6 мільярда гривень – прямий антикорупційний ефект. Тобто це ті кошти, які раніше могли бути витрачені на хабарі або посередників. У сфері будівництва основний виграш від цифровізації – це антикорупція. 85% усієї користі припадає саме на те, що люди більше не платять посередникам чи за прискорення дозволів. Оцифрування 14 будівельних послуг уже дає 3,3 мільярди гривень економії на рік, із яких 3,26 мільярдів гривень – це чистий антикорупційний ефект. Загалом до 2035 року цифровізація найбільш корупційно вразливих послуг може дати вклад в орієнтовно 1% ВВП. Це приклад того, як технології змінюють не лише зручність, а й систему цінностей, роблять державу прозорішою, ламають корупційні схеми у найбільш ризикових галузях. Якщо держава повністю перейде на цифрові послуги, загально щорічна економія може зрости до 85,9 мільярдів гривень, на 44% більше, ніж зараз. Чим менше паперів, черг і ручного втручання, тим менше можливостей щось порішати, і більше грошей залишається у людей та держави. Цифрові сервіси не лише скорочують бюрократію і витрати, а й економлять нам години життя. Водночас програми на кшталт «Є-оселі» чи «Є-роботи» запускають мультиплікаційний ефект, створюють робочі місця і стимулюють економіку. Це підсилює довіру до держави і формує очікування прозорості.
Щоб система залишалася ефективною, потрібно постійно інвестувати в кібербезпеку, оновлення сервісів, цифрову грамотність і контроль за тим, щоб не з'являлися нові форми зловживань. За останні роки Україна вибудувала одну з найпотужніших цифрових екосистем у світі, окрему роль у якій займають антикорупційні сервіси. Так, реєстр декларацій, запущений у 2016 році, став глобальним феноменом. Він містить сотні тисяч декларацій державних службовців та одні із найжорсткіших вимог до розкриття активів. Даний реєстр зобов'язує посадовців розкривати весь свій фінансовий і майновий профіль. Це як рентген державного сектору, який дозволяє побачити, як змінюється майно чиновників і автоматично виявляє стрибки, що потребують перевірки. Обсяги поданих декларацій залишаються високими із різким провалом у 2022 році. У 2021 році подано понад 1 мільйон декларацій, тоді як у 2022 році лише 376 тисяч через повномасштабну війну та скасування обов'язкового декларування. Уже у 2023 році 808 тисяч, а у 2024 – 1 мільйон 136,5 тисяч декларацій, що перевищує навіть довоєнний рівень. 2025 рік було подано понад 634 тисячі декларацій, що свідчить про стабілізацію та високу активність системи навіть в умовах війни. Загальна кількість унікальних декларантів впродовж останніх років становить 600-700 тисяч осіб. Для порівняння, у США аналогічне декларування охоплює приблизно в 10 менше осіб. Водночас наведені вище цифри відображають кількість поданих декларацій, а не кількість декларантів. Один і той самий суб'єкт може подати декілька документів протягом року, наприклад, щорічну декларацію та декларацію перед звільненням або перед зайняттям посади. Тому обсяг задекларованих документів не є прямим відображенням кількості осіб, а радше показує інтенсивність і навантаження на систему електронного декларування. Загальний обсяг задекларованих коштів посадовців уже перевищує 12 мільярдів гривень, а 409 народних депутатів володіють понад 4 тисячами об'єктів нерухомості. Це один із найбільших у світі масивів даних про майно та активи, що перебувають під контролем держави і суспільства. Система не лише збирає інформацію, а й аналізує ризики, виявляє порушення і посилює підзвітність. У 2025 та за 3 місяці 2026 року НАЗК завершило приблизно 1200 повних перевірок декларацій. Важливо й інше. Відкритість реєстру створила унікальну культуру громадського контролю. Дані доступні всім, а приховати незаконне збагачення стало значно складніше. Завдяки системі електронного декларування лише в парламенті за незаконне збагачення та недостовірне декларування підозри від НАБУ отримали 18 народних депутатів. Дані з реєстру декларацій також широко використовуються при відборі кандидатів на публічну службу, надаючи великий обсяг інформації про статки претендентів на державні посади. Поруч працює реєстр звітності політичних партій. Інструмент, що вперше в історії України зробив партійні фінанси видимими. З 2016 року кожну партію на законодавчому рівні зобов'язали публікувати детальні звіти про доходи, витрати, донорів і рекламні бюджети. Сам реєстр повністю почав функціонувати з 2020 року, що дозволяє громадським організаціям і журналістам відстежувати політичні тіньові гаманці. Новішим сервісом є реєстр прозорості, реєстр лобістів, який фіксує всіх, хто впливає на органи державної влади, місцевого самоврядування чи посадових осіб із метою ухвалення рішень, законів чи політики в інтересах певних осіб чи груп. Це перша спроба цивілізовано вивести лобізм із тіні. Тепер будь-хто може побачити, хто, коли і з якою метою контактував із посадовцем. Іншу функцію виконує єдиний портал повідомлень викривачів, створений у 2023 році. Він забезпечує анонімний і захищений канал для повідомлень про корупцію, гарантує конфіденційність і напряму передає інформацію до відповідних органів.
Станом на травень 26-го року через систему надійшло понад 9700 звернень, із них 462 за квітень. Повідомлення стосуються корупції посадовців, маніпуляцій із закупівлями, незаконного отримання соцвиплат, конфліктів інтересів та порушень фінансової звітності. Ще один елемент реєстр порушників – це колишній реєстр корупціонерів. Він збирає дані про всіх, хто має рішення суду або адмінпротокол за корупційні правопорушення. Для кадрових служб і правоохоронців це фільтр, який не дає перепакуватися людям із корупційним минулим. У реєстрі наразі понад 27 600 записів, із них близько 17 800 – це рішення суддів, що підтверджують факти правопорушень. Разом ці дані формують чорний список, який захищає від повернення корупціонерів у владу. Для антикорупційних інституцій НАБУ, САП і ВАКС за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС запустили Є-кейс – інноваційну систему електронного кримінального провадження, що замінює паперові справи. Вона зберігає всі матеріали, інформацію про слідчі дії та рішення, дозволяє антикорупційним прокурорам онлайн здійснювати процесуальне керівництво розслідуваннями. Детективи та прокурори швидко отримують і аналізують інформацію. Система автоматично оновлює дані, планує завдання. Судді можуть прямо під час засідання переглядати докази та позиції сторін. Система економить до 200 годин часу на рік лише на одного співробітника. Для контролю на макрорівні НАЗК створило першу у світі повністю відкриту інформаційну систему моніторингу виконання державної антикорупційної програми. Це своєрідна панель управління реформами, що показує прогрес держави в боротьбі з корупцією. Що в ній унікального? По-перше, це єдина система, де будь-хто може в режимі онлайн бачити, як кожен орган влади виконує свої антикорупційні зобов'язання. По-друге, система дає можливості для громадськості стежити за реальним прогресом або його відсутністю, аналізувати виконання заходів у розрізі усіх органів влади, залишати власні оцінки, коментарі і зауваження, і ці відгуки є обов'язковими до розгляду органами, відповідальними за виконання. Дана система робить антикорупційну політику максимально відкритою, дає суспільству інструмент впливу та значно підсилює підзвітність влади. У сукупності усі цифрові інструменти створюють цілісну екосистему, яка робить корупцію ризикованішою. Саме завдяки такій системній цифровізації Україну дедалі частіше називають одним із світових лідерів у світі антикорупційних технологій. Це визнання нещодавно підтвердили на глобальному саміті партнерства із відкритого уряду у Віторії-Гастейсі, Іспанія, на початку жовтня цього року. Україна серед переможців Regional OGP Awards 2025 у категорії Europe за впровадження сучасної антикорупційної стратегії, фактично отримавши галузевий Оскар за цифрову доброчесність. Окремо варто зауважити, як за останні роки трансформувалась робота антикорупційних журналістів завдяки появі мережі відкритих даних та електронних сервісів. Так, після відкриття реєстру декларацій, журналістські розслідування про незаконне збагачення державних службовців стали масовими. Прозоро дало доступ до інформації про держзакупівлі. Відтак, журналісти почали активно викривати завищені ціни та змови. Сервіс Spending.go.ua став найбільшою базою даних у сфері публічних фінансів і водночас інструментом контролю влади та прозорості у використанні бюджетних коштів. Робота із відкритими даними зробила журналістські розслідування швидшими, масштабнішими і більш доказовими. Наприклад, лише у 2025 році НАЗК провело понад 70 моніторингів способу життя посадовців на основі матеріалів журналістів-розслідувачів. І кожне третє розслідування НАБУ розпочато за матеріалами журналістів. У результаті до державного бюджету стягнуто мільйони гривень, які чиновники отримали незаконно. Попри великий антикорупційний потенціал цифровізації, її ефект поки що не повністю реалізований. Головна причина – низький рівень поінформованості громадян про те, які електронні сервіси існують і як ними користуватися.
За даними НАЗК, у 2025 році 49,2% населення відчували себе достатньо обізнаними про доступні електронні сервіси державних послуг, оскільки у 2023 році цей показник був лише 29,4%, можна впевнено засвідчити, що все більше українців користуються інструментами, які допомагають знизити корупційні ризики. Найбільш популярними є електронні черги для отримання адміністративних послуг. Ними користуються 31,6% респондентів. Сервіси медичних послуг – 33,1%, отримання витягів довідок – 21,3%, сервіси транспортних послуг для водіїв – 18,8%. У секторах, де традиційно найвищий рівень корупційного тиску, наприклад, будівництво, земля, нерухомість, цифрові сервіси, лишаються майже сплячими. Лише 7,6% громадян скористалися такими послугами. Хоча саме тут онлайн-процеси можуть максимально знижувати людський фактор. Бізнес демонструє іншу динаміку. Близько 60% підприємців добре обізнані про цифрові інструменти і активно ними користуються. Це означає, що серед підприємців цифровізація уже стає нормою, тоді як широкі верстви населення усе ще потребують роз'яснень, зручніших сценаріїв використання та кращої цифрової грамотності. Серед основних причин некористування державними електронними послугами, яку озвучували респонденти, відсутність потреби, повідомили 77% респондентів. Ця причина завжди найпоширеніша. Однак інші причини поступово втрачають свою актуальність. Наприклад, брак навичок знизився із 44% у 2024 році до 22% у 2025. Також знизилась і недовіра до електронних сервісів із 26% до 15,5%, і зменшився рівень незнання про доступність послуг із 25% до 11%. Цифрові інструменти здатні зменшувати корупцію, але ще далеко не всі ними користуються. Це створює природну межу антикорупційного ефекту, яку можна подолати лише за рахунок системної комунікації, освітніх програм та спрощення користування. Ще одна серйозна перешкода – інерція поведінки громадян. Навіть коли електронні сервіси пропонують простіші і безпечніші процедури, значна частина людей продовжує діяти по старинці. Причини різні. Хтось не знає про цифрові можливості, що прямо підтверджує соціологія, а хтось має глибоку недовіру до державних технологій, накопичену роками. Дослідження НАЗК показують, що обізнаність – лише частина проблеми. Інша частина – поведінкові звички, які не змінюються автоматично навіть за наявності кращої альтернативи. Для багатьох дати на лапу здається надійнішим методом, ніж скористатися послугою онлайн. Хоч цифрові процеси справді дають потужний антикорупційний ефект, вони не можуть бути магічною пігулкою або чарівною паличкою, яка здатна викорінити корупційні прояви на всіх рівнях та в усіх сферах життя. Тому що існують практики, які апріорі не піддаються автоматизації, і їх в принципі неможливо перевести у цифровий формат. Це політичні домовленості, кулуарний вплив, тіньові схеми призначення своїх людей. Показовий приклад – резонансна справа Тимура Міндіча. Розслідуванням НАБУ щодо масштабної корупційної схеми в енергетиці, у якій він є фігурантом, підтверджує, що реєстри не захищають від корупції на найвищих рівнях, коли йдеться про смотрящих та кеш у пакетах. САП виявила передачу понад 1,2 мільйонів доларів готівки колишньому віце-прем'єру Олексію Чернишову. Крім того, існують і технічні ризики. У грудні 2024 року Мін'юст пережив одну з найбільших кібератак в історії української цифрової інфраструктури. Хакери атакували ключові бази: Єдиний державний реєстр юридичних осіб (ЄДР), Державний реєстр нерухомості і актів цивільного стану. Через це тимчасово зупинилися основні електронні сервіси: обробка нотаріальних дій, операції з нерухомістю, торги, державні призначення. Держава тимчасово перейшла на
холодні копії та резервні сервери. Цей інцидент показав, що автоматизація – це інструмент, який без надійного захисту даних може стати вразливою ланкою. Тож цифровізацію скоріше варто розглядати як потужне рятівне коло від побутової корупції, а не універсальний засіб проти всіх її форм. Електронні сервіси дають громадянам прозорі, швидкі і законні альтернативи, усувають контакт людина-чиновник, роблять процеси контрольованими і зрозумілими. Цифровізація не панацея, але дуже сильний інструмент. Український досвід говорить, що технології здатні суттєво обмежити корупційні можливості. Але лише тоді, коли цифрові рішення поєднані зі зміною управлінської культури, підзвітністю та сильними інституціями. Електронні сервіси самі по собі не викорінюють корупцію, проте ламають найбільш поширені прояви, роблячи систему прозорішою, а зловживання дорожчими та ризикованішими. І успіх тут залежить не лише від технологічних рішень, а й від готовності держави та суспільства працювати відкрито. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Поділіться із нами своїм користувацьким досвідом. Що для вас стало найбільш абсурдним або несправедливим випадком корупції, із яким ви коли-небудь стикалися? Це відео створено за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС EUACI, провідної антикорупційної програми в Україні, що фінансується ЄС, Агенцією Великої Британії з міжнародного розвитку, співфінансується та впроваджується МЗС Данії. Висловлені думки та погляди не обов'язково відображають позицію EUACI, ЄС та урядів Данії чи Великої Британії. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2026 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям. А також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео.